угода соціального партнерства, де підприємство чомусь виділяє якісь кошти нашій місцевій владі. Хто освоює ці кошти, які підприємства? Чи вони йдуть на покращення довкілля, чи взагалі на що вони йдуть? Досить трути Кривий Ріг. Наша коаліція приймала участь в цікавому заході. Тема була «Корупція і довкілля». Нас запросили розказати про наші здобутки, наші якісь розслідування та взагалі розказати, що відбувається в нашому місті в сфері захисту довкілля. На жаль, так склалося, що в нашій країні екологія дорівнює корупція. Якщо розглянути будь-яку проблематику, пов'язану з захистом довкілля, скрізь можна знайти ознаки якихось схем корупції, корупційних, яких приймають участь можновладці, державні службовці та підприємства-забруднювачі. З одного боку, можливо було б звернутися до суду та, як один із засобів, зупинити там виробництво, але ми розуміємо, що цього ніхто не буде робити, тому що як наслідок постраждають багато людей, які працюють на цьому виробництві. Тому заводи не закриють. І ми категорично проти цього. І досить трути Кривий Ріг перші будуть стояти на захисті підприємств, якщо будуть їм якось реально політично тиснути. Ми за те, щоб люди нарешті почули, що довкілля – це ми всі. Для того, щоб отримати дозвіл, парадокс. Да? Ми вважаємо, що це неправильно. Це не досить прозора схема. Підприємство запрошує інше підприємство, яке робить заміри і потім закладають примірні об'єми викидів, які вони планують робити. Відповідальність наступає за перевищення оцих запланованих ними викидів. Як це можна перевірити сьогодні? А от ніяк. Наша організація приймає участь в розробленні закону про моніторинг викидів. Ми надавали свої пропозиції, що така інформація має бути загальнодоступною, що ця інформація не має бути надана людям за запитом письмовим, а вона десь має бути знаходитись на общому ресурсі в інтернеті, щоб кожен міг, коли йому потрібно, зайти і подивитись, які там викиди, якщо казати про наше місце, в Інгулецькому районі, в Дзержинському районі і так далі, тому подібне. І таким чином тільки буде реалізовуватись принципи Орхуської конвенції. Так? Далі, якщо ми будемо розбиратися з нашими місцевими угодами соцпартнерства, це, на наш погляд, досить дивний документ. І взагалі ми вважаємо, що його не має бути. Чому? Тому що є місцева програма. Так, екологічна місцева програма, де підприємство дає такі зобов'язання зробити те в такі сроки. Ось тут з'являється угода соціального партнерства, де підприємство чомусь виділяє якісь кошти нашій місцевій владі. Залишається відкритими питання, хто приймає рішення, куди розподіляти ці кошти? Хто освоює ці кошти, які підприємства? Чи вони йдуть на покращення довкілля, чи взагалі на що вони йдуть? Де звіти використання цих коштів? І для чого це? Вибачте, для того, щоб можна було потім казати про дешеву оренду землі в нашому місті для підприємств? Це для чого? Незрозуміло. Ми вважаємо, що це такий узаконений, можна так сказати, хабар. Ми не розуміємо правову природу цих угод. У кожного підприємства є природоохоронні зобов'язання. Навіщо підприємство, таке, наприклад, як Арслор, має платити якісь гроші, незвісно, куди вони йдуть, і
ми не можемо це проконтролювати. Окей, якщо все ж таки всіх влаштовує і власників підприємств, і місцеву владу, зробіть відкритий сайт, де будуть звіти. У 2018 році Арселор перерахував 21 мільйон, якщо я не помиляюсь, за цією соціальною угодою. І було проголошено, що будуть ремонт фасадів будинків на 95-му кварті. Хтось бачить цей ремонт? Ну, ми – ні. То ну, куди ці гроші пішли? На дворі 2020. Можна по-різному ставитись до діяльності досить рутий Кривий Ріг, але я вважаю, що для міста і ну, країни, мабуть, вже добре, що ми є, тому що ми створюємо попит. І можна відверто казати, що до 2016 року не були актуальні, так як сьогодні, проблеми захисту довкілля.